Я був, є і категорично залишаюсь прихильником і апологетом підвищення мінімальної зарплати пенсії. Якщо ми хочемо відродити українську економіку, якщо ми хочемо могутніми бути, економічно розвинутими, іншого шляху, аніж піднімати доходи українців, немає. Тому коли у нас 70% перебуває в тіні, люди отримують у конвертах зарплату, потім виходить на пенсію і отримує 949 гривень пенсії, не тому, що він не працював, він працював все життя, тільки він отримав зарплату в конверті. І сьогодні, вийшовши на пенсію, змушений розраховуватися мінімальною пенсією. А де взяти максимальну пенсію, коли не платяться податки з фонду зарплати? Саме тому, за нашою ініціативою, минулого року парламент знизив удвічі єдиний соціальний внесок і ПДФО на фонд заробітної плати. Економія становила 64 мільярди гривень. До бюджету пенсійного фонду не було доплачено в цьому році податків. 64 мільярди гривень в результаті зниження ЄСВ. А що ми бачимо натомість? А підвищили зарплату тільки на 2 мільярди гривень. Так в мене питання, а де різниця в 62 мільярди ділася? Я вам скажу, де. Поклали в кишеню. Тобто те, що минулого року підприємці мали можливість платити і платили до державного бюджету, в цьому році їм опустили податки, вони перестали платити. Тому я вважаю, що підвищення мінімальної зарплати запізніле рішення. Це треба було робити в 2015 році, одночасно знижуючи вдвічі ЄСВ і вдвічі піднімаючи мінімальну зарплату. Я не можу зрозуміти тих, хто розказує, що не треба піднімати зарплату. А як людині вижити на 1600 гривень? А як людині вижити на 1200 гривень пенсії? Чи 1500 зарплату? Нам розказують за комуналку, що не мають можливості платити комуналку. Як людина може платити комуналку, коли в неї 2-3 тисячі гривень зарплата? Тому для того, щоб людина мала можливість платити не тільки комуналку, а достойно жити, як в усій Європі, подивіться в Європі зарплати. Тому я вважаю, що абсолютно правильне революційне рішення. Підвищення мінімальної зарплати. Ніхто ж не спорить, що воно неправильно. Здесь говорить, речь идет о том, что с одной стороны мы лечим, а с другой стороны калечим конкретно малый бизнес, неправда. Который в первую очередь на себе это ощутит. Неправда, я говорю. Не почули, навожу ще. Вдвічі знижено податок, єдиний соціальний внесок. Вдвічі. ЄСВ виплачується із зарплати. Економія для бізнесу в результаті зниження ЄСВ 64 мільярди гривень. Я питаю, якщо зекономили, не заплатили 64 мільярди гривень ЄСВ, куди треба направити ці гроші? На підвищення зарплат. На підвищення зарплат. Згаданий вами Пінчук платить мінімальні зарплати і всі інші олігархи. А я кажу, що вони повинні не мільярди заробляти, а й менше зароблять. І хай поділяться з українцями. Тому що в нас мільйони українців отримують мінімальну зарплату і пенсію. Жебраки, які не можуть звести кінці з кінцями, заплатити за комуналку, купити ліки, купити кусок хліба. У них немає корупційних доходів. Тому у них один дохід – це зарплати і пенсії. Тому їх треба радикально піднімати. А от для того, щоб була можливість виплачувати, що треба робити? Треба в першу чергу радикально міняти процентні ставки по кредитах. Це те, чого ми добиваємося від Нацбанку. Коли мені розказують про заміну Гонтарів, ой, да, її треба знімати. Це важливе питання. Але найважливіше завдання – це щоб у комерційному банку в Україні кредит був під 3%, під 5%, як у Польщі. Щоб бізнес мав можливість брати ті кредити. Коли уряд розказує про підтримку малого, середнього і великого бізнесу, то насправді вони розказують, що це підтримка дерегуляція, там ще щось. Ні. Найважливіша підтримка для малого і середнього бізнесу – це щоб у людей були гроші. Коли в народу будуть гроші, він піде в магазин і купить товар, який виготовив цей малий і середній бізнесмен. А коли в народу немає грошей, тоді не буде можливості купувати товару. Ніякий бізнесмен не працюватиме собі на склад. Тому я стверджую, що радикальне підвищення зарплат для українців – це в тому числі підтримка бізнесу. І вони від цього матимуть можливість більше заробляти. Олег Григорьевич, ну вы же в курсе, вы же наверняка следите за Фейсбуком и видите, какая сейчас главная тема для обсуждения. Ну, массово закрываются ФОБы, потому что никто не хочет платить из воздуха 740 гривен, потому что, ну, с Нового года именно такие правила будут действовать. И люди должны будут платить в любом случае, независимо от получения никто дохода. Никто не платит им никаких податков. Ну, как это? Ну, так это. Природа людская такая, что, если вы маете на дурняк уксус, да вы выпьете этот уксус. Потому что на дурняк, знаете, как в народе кажут, на дурняк и уксус солодкий. Я кажу ще раз, подивіться американців, чому вони розвиваються. Тому що там найбільший злочин – несплата податків. Тому що за несплату податків тебе посадять і так розстріляють. Але водночас там у людей нормальні зарплати. Там рядовий лікар, вчитель, юрист отримує по 200, по 300 тисяч доларів. На рік більше, ніж американський президент. Я хочу, щоб наші вчителі, лікарі,
І всі працівники отримували зарплати більші, ніж президент. Із високих зарплат платили податки. А ми перевели всіх людей, 95% українців зробили жебраками, живуть на мінімальну зарплату. Кожен отримує зарплату в конвертах, і ви її отримуєте. І не розказуйте мені, що ви її не отримуєте. Я по собі знаю, я отримав зарплату в конвертах. І кожен з вас отримує цю зарплату в конвертах. Мінімально вам пишуть 3000 гривень. Он навіть футболісти отримують мільйонні гонорари, а реально платять по 2, по 5 тисяч гривень. А потім виходите на пенсію і отримуєте пенсію. Во! Почому? Тому що все життя зарплату получали в конвертах. Я хочу, щоб у вас була нормальна пенсія. Для цього вам зарплату повинні платити не в конвертах, а легально. А для того, щоб вам платили легально зарплату, ми добилися, наша команда, щоб знизити вдвічі податок для роботодавця на ваш фонд заробітної плати. Ми добиваємося зараз зниження процентних ставок по кредитах. Ми захищаємо національного виробника. Зокрема, не дали владі скасувати мораторій на вивезення лісу-кругляку, не дали владі продати землю, добилися минулого тижня останнього пленарного створення експортно-кредитного агентства, щоб коли національний виробник хоче вийти із своєю продукцією на зовнішні ринки, щоб держава його підтримувала, як це роблять китайці, турки, американці, японці. А ви хочете, щоб ми розвивали країну, коли 95% жебраків, і коли із половини працездатного населення лише 10-та частина платить податків. Ми ніколи не піднімемо країну за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Ми ніколи не піднімемо країну за рахунок того, що 95% людей в Україні будуть жебраками. Хочемо підняти країну, треба людям піднімати зарплати, пенсії, їхні трудові доходи. Зарплата українця, так само як зарплата людини в кожній цивілізованій країні, повинна покривати його потреби. А коли в нас людина працює 30 годин на добу і не заробляє навіть, щоб за комуналку заплатить і потребує субсидії, то це влада спеціально проводить політику, щоб люди були жебраками, щоб за 300 гривень перед виборами купувати голос, тому що бідні люди не обирають чесну владу. Тому якщо ми хочемо мати європейську країну, розвинуту країну, треба дати зарплати і пенсії, як європейцям. І хай люди платять нормальні податки. Олег Валерьевич, все, что вы сказали, ни в коем случае не отменяет то, что сказала Виолетта. Тому люди я буду в очередях стоят, я чтобы буду закрыть свои ФОПы, тому я буду чтобы не платить по 700 гривен. Чтобы больше поднимали зарплату людям. Поднимать а те, кто не хочет зарплату получать от работодателя, а хочет сделать свой маленький бизнес, сейчас должен его закрыть, потому что он не хочет, он хочет платить налоги с прибыли, а не с воздуха. Послушайте, всего-навсего. Давайте так, я вам наведу один факт. Я за те, чтобы люди платили податки помірні. Але коли мені розказують, що він не може 200 гривень податку в місяць заплатити. 740. Чи 300 гривень. Слухайте, що таке 200 гривень податку в місяць? Це менше 10 доларів. Якщо ти сам на себе не можеш заплатити менше 10 доларів у місяць? Слухайте, ребята. 700 гривень. Я говорю, до цього було. До цього було. У цьому році. 200 чимось гривень. Як ти можеш собі на пенсію заробити? Як ти можеш претендувати на якісні дороги, на доступну медицину, на освіту для своїх дітей? Якщо ти не хочеш сам для себе зробити? Як можна требувати платити налоги з чоловіка, которого не нет оборота. Послушайте, если на спящий фонд, у кого нет оборота, значит не повинен платить. Але коли ви зайдете в любий супермаркет, який торгує ювеліркою, ікрою, побутовою технікою дорогою, подивіться, як вони всі оформлені. Вони всі оформлені як ФОПи. І у нього мільярдні обороти в місяць, а він 200 гривень податку каже, я заплатити не хочу. Не треба нас за дураків тримати. І не треба мільйони українців обирати. І коли я кажу, що 64 мільярди гривень у цьому році за рахунок зниження ЄСВ не заплатили. Куди діли 64 мільярди? Не підняли ж зарплату українцям, а поклали в кишені. А я хочу, щоб такі олігархи, як Пінчуки і всі інші, не в кишені собі клали ці гроші, а платили українцям зарплату, яких вони найняли на роботу. Тому що ця наймана людина праці отримує мінімальну зарплату. І я хочу, щоб ця мінімальна зарплата у них була якнайвища. І коли в мене буде можливість завтра дати людям 10 тисяч зарплату, я це зроблю, не думаючи ні однієї секунди. Тому що коли в людини буде 10 тисяч зарплата, він піде в магазин, він купить товар і він таким чином дасть можливість розвиватися нашому бізнесу. А коли в людей немає грошей, він не йде в магазин, не купує товар. І наш бізнес загинається.